Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Друзі, всім привіт! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Ми продовжуємо відвантажувати та вводити в експлуатацію на ваших господарствах популярну серед українських аграріїв універсальну пульхтирну сівалку «Атрія». Останній польовий тиждень сервісної служби заводу «Ремсинтез» підтвердив, що «Атрія» ефективна як в умовах нульової чи мінімальної, так і традиційної технології вирощування. Далі на відео ви побачите, як працює сівалка не лише на наутільних, але й на оброблених полях. Кукурудза, соняшник, ріпак. Якість посіву ви також маєте змогу оцінити в нашому відео. Приємно також відзначити, що «Атрія» викликає інтерес як з боку малих і середніх, так і великих фермерських господарств з земельним банком понад 30 тисяч гектарів. Це говорить про те, що український виробник поступово справді створює конкуренцію іноземним брендам. А питання ціни і якості у вітчизняному сільському господарстві завжди є досить актуальним. На відео спеціалісти заводу «Ремсинтез» вводять в експлуатацію сівалки «Атрія-8» на господарствах Кіровоградської та Миколаївської областей. Ці господарства вже мають у своєму парку техніку виробництва «Ремсинтез», яка відпрацювала не одну сотню гектарів і залишила по собі позитивне враження. Сумніваєтеся? Запитайте у своїх колег. Завод «Ремсинтез». Ми працюємо для вас.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.